Конституційні зміни щодо закріплення європейського та євроатлантичного курсу України повинні бути розглянуті якнайшвидше. На цьому закцентував увагу президент України під час спеціального пленарного засідання Конституційного суду України, на якому склали присягу новообрані судді. Нагадаємо, минулого четверга під час виступу у Верховній Раді із щорічним зверненням глава держави закликав парламентарів підтримати його ініціативу щодо внесення змін до Конституції України, які законодавчо закріплюють курс держави на членство у Європейському Союзі та НАТО. Рішення, яке, як наголосив президент, повністю відповідає національним інтересам України і співпадає з волею більшості народу, депутати підтримали. Переконливою, більш ніж конституційною більшістю, в 321 голос, коли і народні депутати від коаліції, за що я їм вдячний, і абсолютна більшість народних депутатів від опозиції підтримали включення до порядку денного і спрямування до Конституційного суду історичних змін до Конституції, які передбачають абсолютно чіткі завдання для президента, парламенту і уряду щодо роботи по інтеграції України, маючи на меті повномасштабне членство в Європейському Союзі і в Організації Північноатлантичного договору. Доля законопроекту про внесення змін до Конституції України щодо закріплення європейського та євроатлантичного напрямку розвитку України нині у руках суддів Конституційного суду, наголосив президент України Петро Порошенко. Думаю, що зараз, коли доля законопроекту в ваших руках, ми також зможемо зробити все можливе, щоб найближчим часом ми мали можливість розглянути в першому читанні Верховної Ради ці конституційні зміни і на наступній сесії прийняти його в цілому. Ірина Дергусова, вечірні новини.